Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТR, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, і в інших країнах світу. Тема у нас вже більше ніж рік єдина – це війна. І різні люди з нами про неї спілкуються. Сьогодні я дуже радий, що знайшов час увімкнутися, долучитися до нашого етеру. Людина, яку я дуже добре давно знаю, це відомий український телевізійний журналіст, а просто зараз прес-офіцер 68-ї єгерської бригади, правильно? Так точно. Пан Євген Назаренко. Привіт, Євгене. Привіт, друже. Ну, те, що я радий тебе чути, це не можна описати словами, бо дійсно вважаю тебе дуже порядною, цільною людиною. І ти абсолютно був цивільною людиною. Буквально нещодавно ти ще працював, але ти завжди був поруч із військом, як репортер, але вирішив змінити амплуа і піти в армію, але на посаду таку специфічну прес-офіцера. Розкажи, будь ласка, що це таке, в принципі, бо я більш-менш розумію, хоча не до кінця, а глядачі просто, не можуть цього знати, що за специфіка, чому ти обрав такий шлях, чим ти займаєшся, що можна розказати, а далі вже будуть похідні питання від усього цього. Прошу. Ну, ти правильно зазначив, що я ж їздив як військовий кореспондент на війну постійно, тобто я співпрацював з пресофіцерами. Їх задача була возити таких, як я, на передову, на позиції, щоб ми показували в сюжетах, власне, висвітлювали цю війну. Тому для мене ця робота абсолютно не нова. І коли я пішов в армію, я, в принципі, розумів, що буде. Я розумів специфіку роботи і, нічого, насправді, не здивувало мене. Тобто, так, тепер я по інший бік барикади, скажімо так, тепер я воджу журналістів, показую їм наші підрозділи, наші там героїчні вчинки або просто якусь роботу бойову. І, в принципі, в цьому заключається моя робота – забезпечувати цю інформаційну складову цієї війни. Тому що, насправді, хтось думає, що це не важливо і журналісти не потрібні, а от насправді потрібні, тому що я не буду казати, звідки прийшла телеграма, але сказали, давайте, хлопці, підсилюйтесь, тому що в світі, на Заході, зокрема, падає трошки інтерес до нашої війни, тому що, зрозуміло, це вже понад рік триває. І нам сказали, давайте, іноземних журналістів треба залучати, треба сприяти максимально. І я завжди це казав, і це зрозуміло. Іноземних журналістів треба пускати, щоб в світі знали, що таке, що в Україні досі точиться війна. Українських журналістів треба пускати, що в Україні не забула, що точиться війна. Тому ця складова, вона досить важлива. Да, я не стріляю в окопах, я не хожу з кулеметом, але, донатики всякі, на пікапи, на мавіки, західна допомога. Це все залежить в тому числі і від інформаційної складової, коли про це говорять. Ти згадав про західних журналістів. Зазвичай вони працюють разом із нашими в якості фіксерів так званих, людей, які супроводжують, допомагають, перекладають, якщо потрібно, спілкуються з військовими, з нашими, організують зустрічі, приїзди тощо. Скажи, будь ласка, ось як перевіряються іноземні журналісти, як вони до вас потрапляють, і наскільки, на твій погляд, вони об'єктивно, з різних країн висвітлюють події? Те, що це важливо, це не обговорюється. Просто я нещодавно чув, ти теж чув, так? Як на каналі французькому, правда, вони висвітлювали, якщо це можна сказати, з боку терористичної армії, вони приїхали там, здається, до Бахмута так само. Але вони подали Україну як ворога, наприклад. А що взагалі відбувається на інформаційному фронті? Бо ти на передовій, ти знаєш, це така лінія зіткнення преси і армії, це дуже складна, і тим більше це іноземна преса. Друже, вони дуже різні насправді, і в основному весь мій досвід спілкування з іноземними журналістами, він позитивний, майже весь. Тобто, у мене навіть були журналісти з Іраку. Я теж здивувався, коли їх побачив. І були ще курди, до речі, теж. Таня Попова їх привозила, якщо ти знаєш Таню Попову. Я знаю навіть курдів. Слухай, а яка найбільш екзотична країна, для тебе була? Вони?
Вони, це, власне, да, був Ірак і були потім курди, це найекзотичніше. Але якщо, вибачте, якщо щодо перевірки, ну це ж не ми займаємося. Тобто вони отримують акредитація отримується Міністерство оборони, їх перевіряє Служба безпеки України, і вже потім з цією акредитацією, з дозволом від нашого командування, вони приїжджають до нас в бригаду. Тобто, якщо вони вже приїхали, то значить їх перевірили. Тобто, ну насправді не було в мене таких жодних іноземців, які якось би неправильно висвітлювали нашу війну. Тобто їх було в мене вже дуже багато. Мені здається, що вже всі топові канали світу, там BBC, ABC, New York Times, Washington Post, вони вже всі були в нашій бригаді. І, в принципі, проблем ні з ким не було. Ну, вони іноді бувають дивні, вони там іноді не розуміють, де вони знаходяться, але ну, це таке. Тобто, я думаю, що і в Україні не всі розуміють, не всі українські журналісти, де вони знаходяться. Тому, в принципі, нормально. Ну, давай ще про українських журналістів. Яке твоє враження від того, як висвітлюють наші журналісти? Бо і скандали ж були. І ти про це трохи писав так обережно, там про те, що там сортували журналістів на тих, хто може першим заходити, другим, кудись там заходити можна і не можна. Але, здається, питання вирішено. Чи правда це так? Так, питання вирішено, все відкрито, жодних списків немає. Вибачте, знову. Насправді там, ну наскільки я знаю по інсайдам, там абсолютно була дебільна ситуація. Була зустріч з Володимиром Зеленським топових менеджерів телеканалів, ну ті, що беруть участь у марафоні «Єдині новини». І вони просто запитали президента, типу, чому ми не маємо доступу до війни, тому що треба війну показувати, ми ж марафон, ну, ми маємо висвітлювати, це головна тема. І не було такого, що вони хотіли списки складати, ну, оскільки я знаю. Вони просто попросили, щоб їх пустили, ну і всіх інших пустили. Але чомусь це було сприйнято трошки привратно, скажімо так, і зробили, ну, якщо марафон просить, то зробили списки марафону. Ну, це був ідіотизм повний, насправді, тому що, ну, яка різниця, марафон чи не марафон? Є канали, там, типу, П'ятий канал, там, не знаю, Прямий, вони теж їздять на війну, вони не беруть участь в марафоні, але менше з тим, ж політика в нас залишилася поза, я вважаю, контекстом всім цим. Іноземні журналісти, знову ж таки, вони ж не беруть участь в марафоні. Тобто, ну і, да, зробили ці списки, але насправді це ніхто так не працював, і жодні мої колеги, пресофіцери по цим спискам не працювали. І ми зразу сказали, що це ідіотизм, ну і, в принципі, працювали в штатному режимі, а потім все це скасували, ми зрозуміли свою помилку, все. Журналістам яких країн найцікавіша наша війна? Ну, я, напевно, ну, ти відчуваєш інтерес, так? Чи вони там раз на рік приїздять, чи вони там щотижня, щомісяця? Які країни найбільш... Ну, а якщо приїздять журналісти частіше, так? То, значить, і населення країни теж цікавиться цим, аудиторія більше. Ну, найбільше у мене було французів, як це не дивно. Власне, всі французькі медіа, які я знав до цього, вони вже в мене були. І вже не один раз. Дуже багато американців, ну, звісно, всі їх топові ЗМІ, британців багато, ну і дуже багато їздять з країн поближче до нас. Чехія, Польща, країни Балтії. До речі, у мене жодного разу латвійського чи естонського журналіста не було. З Литви були. Наша з тобою спільна знайома. Да, вони теж їздять. І, ну, всі, ну, французів було найбільше. От вони чомусь дуже зацікавлені в цьому всьому. Ну, якщо ти вже згадав, то я висловлю свою повагу, і ти, напевно, приєднаєшся до цього. Ані Даукшевич, литовський журналістці, яка постійно висвітлює війну, ну, разом зі своїми колегами. Те, що в тебе не було естонців і латишів, ну, ми трохи, може, і виправимо це згодом. Ну, не знаю чому. Але ти, скільки ти вже півроку, да, працюєш аташе, офіцером, прес-офіцером? Та вже більше. Я мобілізований 27 липня. Тобто, от з того часу, ну, я спочатку в учебці був, понятно, тобто я в армії вже, ну, скільки, 9-й місяць, здається, щось таке. Може, я насправді не рахую особливо, ну, да, 9-й чи 10-й місяць. Та вже, да, вже, скільки можна вже, пора домой. Але... Нам усім пора, нам до Криму пора, там, і все таке, да? Після перемоги. Так. Ну, дивись, зараз будуть такі питання, на які ти відповідай, будь ласка, наскільки ти можеш відповідати на них. Ну, по-перше, де ти зараз, це можна казати чи ні?
Звісно, я під Вугледаром, на Вугледарському напрямку, можна казати. Угу. Ну, зараз глядачі подумають, сидить в якійсь квартирі, щось розказує. Ну, насправді, типу, життя все одно продовжується навіть на фронті, тому є квартири. А де ти маєш сидіти, я не розумію. Ну, Ну, звісно. може, люди думають, що я маю сидіти десь в окопі, там, на КСП роти, там, ще десь. Ну, Ну, все по-різному. Я про те, що я буквально днями, позавчора, здається, читав якусь аналітику про те, що наші вороги, яких ми по-різному звемо, але вороги все. Росіяни хочуть відновити атаку на Вугледар. А попередні атаки ми пам'ятаємо, чим закінчилися завдяки героїзму наших солдатів і офіцерів. Чи справді там якось там гаряче стає, чи ні? Ну, ми не бачимо накопичення сил якогось ударного кулака, щоб вони знову порізали Вугледар. Звісно, їм треба лізти на Вугледар. Ну, у них виходу немає. Якщо вони хочуть захопити Донецьку область, то а їм Вугледар, Бахмут, Мар'їнка – це основні точки, плюс ще Авдіївка. Тому Вугледар їм дуже потрібен. По-перше, це панівна висота. І дуже вигідно, тому що ми стоїмо зверху, а вони сидять знизу. І оці всі атаки ми їх дуже добре бачили, як вони ці колони формують ще за 5 кілометрів і знищували, звісно, їх. Тому їм треба на Вугледар лізти, звісно. Але поки що у нас трошки ситуація стала неспокійна, вони стріляють багато. От, до речі, на Великдень я поїхав по підрозділам разом з капеланом, ну це ж Великдень, треба провести службу Божу. І стріляли просто по тиловим селам градами, артилерією. Ми тільки встигали службу Божу провели, пішли в підвал. Знову пішли в службу Божу, знову в підвал. Тобто вони стріляють активно зараз, але не лізуть. Навпаки, навіть я скажу, що це вже не секрет. Наша бригада пішла вперед, ми захопили 2 позиції ворогів, ми їх вибили звідти. На жаль, так, у нас є втрати, кількість я казати не буду. В росіян втрати набагато більші, скажімо так. Це ж якраз цей бій, де загинув Олег Барна, народний депутат, колишній. Ось, да. Він загинув. А він у вашій бригаді був, так? Да, він був у нашій бригаді, він якраз хотів піти на штурм цих позицій, його не брали, тому що вік йому 56 років, один день не виповнилось 56 років, він загинув напередодні свого дня народження. Його все-таки взяли, да, і він пішов на штурм цих позицій і вів ближній бій з ворогом, як мені казав замкомандира батальйону, що з метра, з 3 перестрілки героїчно себе абсолютно поводив. Ну, на жаль, отримав кульове в шию і загинув. Також героїчно зі зброєю в руках. Але да, от ми пішли на штурм, ми відбили 2 позиції ворога. Ну, розкажи тоді вже трохи. Ну, по-перше, знаєте, це знову ж нам нагадує, що не треба судити людину треба судити людину за суттю. Ось за суттю Олег Барна виявився героєм, просто відважною людиною. А знаєш, в нашому цивільному житті там що лише один про одного вони кажуть. Я закликаю всіх забути всю цю маячню, яку там хтось вигадував, хтось розповсюджував, хтось там комусь не подобається. Це абсолютно зараз не на часі, зовсім не на часі. І розкажи про бригаду, власне, що таке єгерська бригада, теж більшість вже не знає. Єгер – це, ніби там полювання якесь там. Що це означає? І чим єгерські бригади відрізняються від звичайних, там, не звичайних, а моторизованих, там, інших? Якщо брати першопочатково, то єгерська бригада, вона складається з мисливців, з єгерів цивільного життя, тобто наша задача – це воювати в лісу. Тобто ви спеціальний набір до бригади йде за ознакою професійних, за фахом, так? Так було, да, так планувалося, але так зараз не є, тому що ми, в принципі, ми маємо воювати в лісу, ми маємо розумітися на орієнтуванні в лісі, на як себе поводити в цій місцевості. Але зараз ми виконуємо задачі як звичайна механізована піхота, тобто ми тримаємо просто оборону, йдемо вперед, як вже сказав трошки. Тому, в принципі, в нас не мало би бути важкого озброєння, тому що ми легка бригада, але так як ми виконуємо, ми, до речі, здається, рекордсмен, 68-ма бригада, ми стоїмо на цих позиціях з 6 березня минулого року. Жодної ротації не було, жодного виводу, то ми стоїмо на цих позиціях вже понад рік. Тобто, звісно, що тепер в нас є там все необхідне озброєння, тому що ми зараз не виконуємо функції єгерів, ми виконуємо функції просто звичайної піхоти,
будь-якої там механізованої бригади. Тому, так. У нас є колеги, наприклад, там 71-ша бригада, вони теж єгері, але вони в ДШВ. Ну, вони єгері в ДШВ. То в них там трошки інша структура, в них там такі легкі загони, вони там маневрують постійно, вони от шарять там в лісі. Ми теж шаримо, але поки що країна нам поставила задачу тримати лінію оборони просто. Ну, взагалі, це так дуже умовно, в умовах тим більш маневреної війни, ну, можна сказати, що є, а що, чи треба створити степовий бригада або інше, це дуже умовно. І, що значить треба? Є степова бригада, одна так точно, серйозно? я знаю. Да. Ну, і коли нам теж кажуть про морську піхоту, яка взагалі воює не біля моря, це теж не має нікого дивувати. Слухай, я так, знаєш, перейду, чомусь захотілося перейти до Криму. Там, ну, може, ти бачив, вони там будують, ну, принаймні на західному узбережжі, вони будують там у піску, просто риють окопи, там якісь там, я не знаю, ну це виглядає трохи схоже на якийсь там дитячий там пісочницю, я не знаю, як це правильно українською, але насправді вони це роблять. Ось наскільки ти думаєш, наскільки ці укріплення на березі взагалі вони ефективні, і що ти знаєш про те, як росіяни готуються в Криму, якщо можеш щось сказати? Ну, я скажу так, по-перше, кацапи дуже вміють в копання, тому що їх командири заставляють їх копати, щоб вони не бухали, там не займалися різними непотребством, то їх постійно заставляють копати. Вони копають абсолютно будь-де. Ну, з одного боку, це добре, ну, для армії, з іншого боку, вони копають в тилу, в тилових містах, там, не знаю, Білгородській області, де завгодно, то саме в Криму. Ну, і я думаю, що плюс це мобілізація місцевого населення, що побачить, щоб вони бачили, що якби йде війна, що там враг недалеко і таке інше. Їм не допоможе це укріплення. Який в цьому сенс? Ну, розбиваєш Кримський міст, якщо ми просуваємося в Херсонську область на перешейк, розбиваєш Кримський міст і все, і бажаю здоров'я. Тобто вони, якби, ну що вони там зможуть? Ці укріплення, що в нас планується десантна операція, якусь зачем? Ну, я теж здивувався. Це виглядало, знаєш, як німці готувалися до висадки в Нормандії десант американського. Да? Ну, дивнувато виглядає, ну, бо з ними. Я про інше. Ну, давай, тоді подробніше розкажи, будь ласка, про те, чим стане, ну, потенційно Крим, якщо за умов, що міст буде не пошкоджений, а ну, припиниться таке підживлення там усім військ, а з цього боку Крим буде відрізаний від основних їхніх сил. Що там станеться? І наскільки це така фортеця, або це навпаки пастка? І чому? І так чи інакше? Ну, звісно, що це буде для них пастка. По-перше, ми можемо, якщо розбити Кримський міст, якщо контролювати ракетами море, то щоб вони не могли підвозити там живу силу, боєкомплекти, продукти, то ну, все. Ти просто сідаєш, отак от куриш сигарету, дивишся на цей Крим, і це просто котел. Ну, їм або тікати звідти морем, або просто здаватися, там жодних інших. Я взагалі, ну, Крим не важко брати, як на мене. Я, звісно, молодший сержант, я не буду казати, там, що в мене немає генеральських погонів, щоб сказати, що там як брати Крим, але мені от на свій молодшо-сержантський хлопський розум, мені здається, що Крим, якщо вже дійде до того, що ми будемо заходити в Крим, це питання буде вирішено дуже швидко. Тобто їм або тікати, я не знаю, або ядерною зброєю стріляти, або застрелитись самим. Тобто це Крим, ми ж маємо кордон з Кримом по суходолу, не вони. І тому це питання дуже, думаю, що буде просто вирішено. В пам'ять славетного Петра Балбачана можемо повторити. Ну, я буквально щойно там перед тим, як з тобою почати спілкуватися, спілкувався з людьми з Криму, з нашими з кримцями, з Кремли. Вони там кажуть, ми готуємося, ми все моніторимо, ми повідомляємо, ми з нами на зв'язку. І, звісно, я не скажу, де і хто і коли. Але те, що там є багато насправді людей, які чекають, і не просто чекають, а чекають активно, це правда. І от за моєю версією, я не знаю, як ти думаєш про це, що от багато хто каже, ось ми зайдемо в Крим, а хто на нас там чекає, а що робити з місцевим населенням, а що там робити з тим, з іншим. Я так дивлюся в очі, кажу, ну це насправді їхня проблема, не наша. Ну. Да, і я думаю, що багато хто там із тих, хто тихо сидить зараз, і може там і навіть симпатизував колись там
окупації або надіявся на Росію, бо вже все ясно, да, це військова база, жодного курортного сезону, нічого не буде, все, нічого не буде. Тобто, знаєш, вся пілена спала. Тобто, зрозуміло, що це військова база, і вони там просто заручники, тупо, і все. Да? Що багато хто ще зараз, як знаєш, я думаю, шиють державні прапори, а може і сховали їх, і просто готові дістати. А в деяких я сам бачив, в деяких там домах у Криму просто український прапор висить. Ну, правда. Так, в смислі, типу, що нам з ними робити, куди нам заходити? Це є українська земля, визнана міжнародними всіми організаціями в кордонах 91-го року. Тому не стоїть питання. Ми розберемося, що робити з кримським населенням. Я думаю, що, по-перше, багато дуже людей поїхало звідти патріотичних, тому що неможливо жити в окупації. По-друге, багато хто нас чекає. Тому давайте звільнимо цю землю нашу, і там ми вже розберемося. Звісно, з колаборантами треба буде щось робити. Я думаю, що не секрет, що за дуже багато часу вже пройшло, і їх там багато. Я не скажу, що їх там більшість, ні, але їх багато, і з ними треба буде щось робити. Але я думаю, що вони повтікають самі насправді. Мені один мій друг казав, він воює з 14-го року, він сам з Донецька. Він каже, дайте просто донецьким пацанам, військовослужбовцям, дайте нам десь тиждень, ми розберемося. Ми знаємо про всіх все, ми знаємо, хто де живе, хто кого підтримав. Я не закликаю до насилля. Ні в якому разі, щоб зараз не трактували мої слова якось по-іншому. Просто він каже, ми прекрасно знаємо, хто чим займався і хто чим дишав всі ці роки. Тому я думаю, що якось ми розберемося і з Кримом, і з Донбасом. І не так там все проросійське, як малює це російська пропаганда. Так само і в Криму, і взагалі нас не має турбувати проблеми окупантів і їхніх посіпак. Це просто якесь, я не знаю, божевілля. Я коли це чую, такі запитання дивні журналістів наших, там, такі суворі такі обличчя, що нам робити, а як нам з ними бути? Я без коментарів, добре. Повернемося на Донбас. Як би ти описав зараз війну на Донбасі? Повномасштабна велика війна, нічого ж насправді не закінчилося, нічого не заспокоїлося. Все те саме, що люди в Києві, в Чернігові, вони це теж бачили. Слава Богу, зараз війни немає, але у нас тут продовжується той самий темп, тобто обстріли зі всіх на світі калібрів, з запалюваних боєприпасів. Це не фосфор, це терен, скоріш за все, але він теж постійно прилітає. Ракетні обстріли мирних міст, тобто постійно гинуть цивільні. Тобто м'ясорубка тут, вона не вщухає. У Кацапів вже нема сил продовжувати цю м'ясорубку по всій лінії фронту. Це правда. Вони теж видохлись. В смислі, не теж, а вони видохлись. Вони можуть там сфокусувати свої дії десь на окремих напрямках, на кшталт Бахмута, Вугледара. Зараз ні, тому що вони отримали тягла дуже великого тут, тому зараз вони не можуть тут нічого робити. Тут десь 3 напрямки. Якщо поки там Запорізький фронт трошки притих, то на Донбасі в них є ціль. І це ж навіть усі секретні документи, які був виток з Пентагона, що Кацапи вже змінили свою ціль. Вони хочуть захопити Донецьку і Луганську область. І для них це вже буде перемога в цій війні. Тому вони сфокусували всі дії тут. Обстрільчики постійно. З усіх на світі калібр, штурми постійно. Тобто, людей в них вистачає. Вони лізуть, помирають, лізуть, знову лізуть. Скажи, а наскільки жахливо це виглядає? Просто з боку, всі ж наші бійці все одно люди, так? І я читав, і це багато разів я про це чув, що деякі солдати Вермахта навіть просто психіка була пошкоджена, бо коли вони бачили там ці хвилі м'яса, і коли ти просто щодня вбиваєш людей, яких ти бачиш на власні очі, які б вони не були, да? Перегріваються автомати. Мені розповідали з однієї бригади, що там просто роті, яка тримала атаки, ці хвильові атаки, просто довелося поміняти всі автомати, бо вони просто перегрілися, вчасно не остили і просто були непридатні для використання подальшого. Да? Що взагалі таке? Просто ти журналіст, тож я питаю, я знаю, що ти зможеш це зробити. Розкажи цивільним людям, які нас дивляться, що таке 60 атак на день, які відбивають наші, переважно на Донбасі зараз?
Ну, це дуже втомлює. Але якщо казати про кукушку, то в принципі у наших хлопців цим все добре. Тобто немає жодних сентиментів до ворога. І як би так сказати, може некоректно, але наші хлопці люблять вбивати ворога. Тому якщо в них це вдається, то вони це роблять і з дуже великим завзяттям. І жодних там, як у солдат Вермахта, що ці м'ясні хвилі, ми не вважаємо їх за людей, оцих ворогів наших. Тобто, ну, звісно, це не. Я не кажу, що ми не поводимося з ними, як з людьми, якщо беремо в полон, але ми не вважаємо цих людей людьми. Тобто, це просто ціль, яку треба знищити. Тому наші хлопці в цьому плані жодних якихось пересторог. Треба поміняти автомат, вони поміняють, треба інший кулемет, вони поставлять інший кулемет. Але косити ворогів ми любимо і будемо це робити, поки в нас є можливість і життя, скажімо так. Ще питання додатково за темою. Дивись, ні, не так. Якщо 60 атак, ну скільки приблизно людей вони використовують для цього? Ну, в тисячах. Ну, по-різному. Ну, 60 атак, це ж, ну, що розуміти атакою? Тобто вони ж, це абсолютно у них така тактика генерала Жукова. Тобто перша хвиля лягла вся, друга хвиля дійшло 20%, третя вже 60%, четверта вже там більше. Вони використовують стільки людей, скільки потрібно. Ну, то ну, у нас насправді не було таких місцевих штурмів на Вугледарі, тому що це на Бахмуті, там де Вагнер. От вони, там взагалі людське життя нічого не вартує. Тобто вони просто трупами закидують позиції. Закидати трупами позиції можна, це правда. Можна взяти позицію, якщо закидати її трупами. У нас вони діяли, у нас була 155-та бригада Тихоокеанської морської піхоти, ще якесь ВДВ і ще якась морська піхота. Тобто це регулярна армія. Тобто вони так не діяли, вони діяли по школі. Тобто як радянський підручник пише, бойовий порядок, техніка, піхота, розмінування, типу, все було так. Але вони використовують стільки, скільки потрібно. Ну, скільки отак за бій, оцей останній під Вугледаром і в Вугледарі, ну, 130 одиниць техніки вони поклали за один день. Це танки, БМП, там, БТРи. Ну, вважайте, скільки, ну, в танку там 4 людини, да, там, в БТРі, там, ну, коротше, це порахуйте. Ну, і плюс на кожен танк, на кожен БТР є певна кількість піхоти, я правильно розумію? Ну, звісно, це ж БМП і БТР, вони ж до того і використовуються, щоб доставляти піхоту. Ну, от вважайте, в десанті там сиділо, не знаю, скільки, 5, 6, 8 людей. І все це згоріло. Ну, тобто тисячі. Ну, вони не рахуються з людським життям. Як треба 1000, буде 1000. Треба 10 тисяч, буде 10 тисяч. Ну, тобто. За останніми даними, які я просто ось прочитав з посиланнями на розвідку, вони готують іще 120 тисяч мобілізованих закинути на фронт. І за твоєю логікою, це теж вони будуть якось зосереджувати на певних ділянках фронту, де вони хочуть отримати перевагу чисельну і просуватися завдяки цим м'ясним атакам. Що це змінить? Або нічого, або це просто процес, який просто вже йде і йде. Тобто їм не вдасться накопити такий кулак, великий 100 тисяч, там десь його там використати. І це видно, до речі, розвідці, або ні. От, власне, люди думають, що от росіян дуже багато. Ну, це правда. Люди правильно думають, їх дуже багато. На жаль. Але немає якоїсь іншої російської армії, яка формується десь там в тилу, якийсь кулак, який потім завдасть удару. Ні. Вже оця вся російська армія, ну, власне, кадрова російська армія вже лягла у нас тут. Це просто затикання дир, не просто не вистачає людей. Тому що, по-перше, вони дуже багато гинуть через їх рішення, їх командирів, які знову не рахуються з людським життям. Тому ця мобілізація, вона ж не припиняється. Це просто затикання дир, щоб не посипатись. І вони дуже бояться нашого контрнаступу, про який всі дуже сильно говорять, може навіть більше, ніж потрібно, але менше з тим, це просто затикання дир. Ну, вони лягають батальйонами, ротами, там, бригадами. Ну, 155-та бригада морської піхоти, що проти нас воювала, вона перестала існувати. Просто за місяць боїв за Вугледар. От вони положили абсолютно, це ж елітна піхота, це ж ми брали полонених, до речі, з Камчатки, з Владивостока. А в нас хлопці в основному з заходу України, вони кажуть, де це? Що це таке? Яка Камчатка? Тому, да, і що ти тут робиш? Каже, і ми брали навіть моряків, тому що моряків з кораблів перекидають морську піхоту штурмувати Вугледар.
Тобто це просто, ну, це підживлення цієї війни. Інакше вони просто закінчаться. Слухай, ти особисто або бійці, з якими ти мав справи, говорили з росіянами, яка мотивація? Основна або переважна? Ну, тих, що я особисто не спілкувався, ну, але спілкувався з хлопцями, які спілкувалися, скажімо так, то насправді то були в основному молоді чуваки, 18, 20, 22 роки. І, чесно скажучи, за понад рік повномасштабної війни нам не цікава їхня мотивація. Тобто нам не цікаво взагалі з ними говорити. Тобто ми вивідуємо всю інформацію, яка нам потрібна, яку вони можуть знати. А далі, типу, там, ці казки чути знову, вони ж понад рік війни, вони досі ці казки розповідають. Я не знав, я думав, я йду на учення. Чуєш, що ти не знав? Понад рік війни ти не знав. Я, знаєш, за моїм спостереженням, я все ж таки багато років там прожив, життя цих істот, воно починається з брехні. Вони коли запізнюються в школу, в перший клас, вони вже брешуть. Тобто там переводив бабусю через дорогу, ну таке. І всі знають, що він бреше, і він знає, що він бреше, і він думає, що все це проканає. Але, в принципі, дійсно вже не цікаво. Цікавіше інше. Ось буквально Буданов, здається, проанонсував можливий. Ну, нещодавно був невеликий обмін, але там половина людей, здається, просто вважалися зниклими просто безвісті. Так, це велике щастя для людей, які не чекали. І я знаю людей, які досі чекають, які не мають жодних свідчень, жодної інформації про своїх близьких. Так, а тут нібито, ну я довіряю Буданову, готується обмін усіх на всіх, і це він каже, що якщо це вдасться. Це безпрецедентний випадок за всіх війн, тобто зазвичай це відбувається такі обміни після закінчення бойових дій, а тут таке. Як ти ставишся до обміну і, ну, я не знаю, наскільки це, взагалі, як відбувається обмін? Він же може бути і локальним, або зараз все вирішується лише командуванням, ні таких локальних обмінів немає. Ну, все вирішує координаційний штаб, на чолі якого є генерал Буданов, і вони займаються цим. Тобто я про це нічого не можу сказати насправді, тому що, як кажуть в армії, питання не за посадовим окладом. Тобто я але я не вірю. Ні, все добре, але я не вірю в те, що кацапи підуть в обмін всіх на всіх, тому що їм це не вигідно. По-перше, вони, на жаль, за моєю інформацією, ну, з відкритих джерел, знову ж таки, наших в полоні більше, ніж їх. Тому що вони постійно цей обмінний фонд поповнюють. Вони ж цивільних беруть в полон активно. Так. Да. Ну, там, всяких там, водій маршрутки їхав повз... Ну, фільтраційні табори, вони і створені задля того, щоб мати бездонний ресурс для захоплення. Це терористи. Що ми тут, про що ми тут? Так точно. Тому я не думаю, їм не вигідно міняти всіх. Ну, а на що? Типу, у них більше ресурсу з наших окупованих територій, вони можуть взяти в полон будь-кого, будь-коли, сказати... Як в Радянському Союзі, коли там розстрілювали цих всяких там поетів, письменників, там японський шпіон, все, в печать. Ну, вони також будь-якого на вулиці, там, дівчину, хлопця, ти колаборант, ти там синя стрічка, ти там ще щось, коротше, і все. А ми маємо цих людей визволяти, тому що це наші люди. Тому я не думаю, що вони на це підуть. Я хочу повернутися до військ, ворожих військ. І як ти, знову ж таки, я скористуюся твоїми навичками як журналіста, як ти так яскраво описав би людям і зрозуміло цивільним різницю між вагнерівцями і професійною так званою кадровою армією, і взагалі, чи дійсно вона досі така професійна, як вона була на початку війни, якщо взагалі вона була так професійна, і ну, які якості ворога ти для себе так, ну, помітив? Різниця між вагнерівцем і регулярною армією дійсно є. В Вагнері взагалі не цінується людське життя, але, знову ж таки, це більше питання до людей, які на Бахмутському напрямку, але через те, що я з ними спілкуюся, звісно, то це просто смертники, вони знають, що вони смертники. Ну, типу, вони пішли на це. Коли Пригожин до них в тюрму приїжджав, то, мабуть, ж вони знали про це. Тобто вони взагалі, от вони їм помирати, це як не знаю, як дурному з гори котитись. Тобто їм все одно. І це проблема, до речі, вони створюють через це проблеми. Регулярна армія російська, вона сикліва. Вони як тільки бачать спротив, як тільки бачать, що їм дають по зубах, вони тікають.
Тобто вони, можливо, теж через те, що вони воюють на території іншої держави, тому вони розуміють, що стоять насмерть нет смисла. Тому як тільки їх десь трошки прориваєш, то ця російська регулярна армія, вона одразу дає драпака, що називається. Насправді, та професійна армія, наскільки вона була професійна в межах Росії, вона лягла ще в Київській, Чернігівській, Сумській області. Тобто, те, що тут зараз з нами, ну це якість їх, ну, звісно, що є спеціалісти, але, в принципі, якість їх дуже невисока. І мотивація їх дуже невисока так само. Тобто ти стверджуєш фактично, що вагнерівці, вони воюють ефективніше за кадрових? Так, так. Ну, коли ти не цінуєш людське життя, коли можна покласти скільки завгодно людей, коли люди на це згідні, тому що вони знають, що якщо вони не помруть тут, їх розстріляють ззаду, або там кувалдою по голові ударять і ще щось. Ну, це дає, ну, Вагнер – це проблема. Вони дають результати, на жаль. Не такі, як вони ставили собі, звісно, тому що Бахмут досі не захоплений, а покладено там людей просто я не знаю, скільки з російської сторони. Але да, це дає результати. Регулярна армія так не працює. Вони не хочуть йти на убой. Ну, їх можна зрозуміти. А скажи, наскільки багато ось цих, ну, умовно, наших мальчиків, як вони кажуть, яких там насильно, примусово там призвали до лав терористичної армії. Насправді я кажу це з гумором, бо я знаю, що більшість, ну, я за з того боку маю інформацію, там заохочують просто грошима, там, я не знаю, миттєвим збагаченням, якоюсь там кар'єрою для непотреби всякого, так? Але чи насправді є такі жертви війни, ну так, мальчики, яких за вуха таки притягнули до військкомату і примусили йти? Або більшість все ж таки це цинічні потвори, які просто хочуть убивати за гроші, ну, коротше, зрозуміло. Ну, ти ж розумієш, що вони в полоні ж правду не скажуть. Ну так, ми ж теж не ідіоти. Ну слухай, коли людина насправді не хоче вбивати, вона потрапляє до полону, вона плаче, там каже, ну мені там 20 років, 18, я і не хотів, мене примусили, мене там в спину тикали автоматом, тощо, ну більш-менш зрозуміло. Коли просто тупо бреше, ну бреше, значить просто пішов заробляти. В основному вони всі кажуть, що вони пішли за гроші, але, ну, чуваки, ви ж не робіть з нас ідіотів, ну ви ж знали, куди ви йдете, ви ж знали, чим ви будете займатися. Просто коли прилетіло по жопі і ти попав в полон, ну ти якби, може, на це не розраховував, звісно, але так сталося, що ти вже в полоні, ти будеш ці казки розказувати. Були у них всі можливості, я в цьому впевнений, не йти в армію і не вбивати українців. Ніхто прямо там за вухо не тягнув. Ну, сів би в тюрму, ну а що зробиш? Але ти ж гріх на душу не взяв, ти просто в тюрму сів. Всі вони все прекрасно знали. Вони просто думали, вони знали, що вони вбивають мирне населення, що вони вбивають українську армію, що вони вбивають українців. Ну, але вони вирішили, що десь пропетляю, може десь покопаю окоп на другій лінії, тут оп, і я в плену. Яка не задача. Тому все вони мотивовані, все вони знають, і тому ми їх, я ж кажу, тому ми не хочемо з ними спілкуватися в полоні, особливо, бо ці казки чути просто, ну, немає жодного бажання. Євгене, скажи, я от серед них жив, да? І я, в принципі, про них, всі їхні риси для мене не новина. Оці брехливість, так, там, лицемірство, ну, все таке. А скажи, ось це правда, що вони брешуть, як дихають просто, майже всі. Ну, звісно, вони постійно брешуть. І коли вони, знаєш, після року повномасштабної війни потрапляють в полон і кажуть, я думав, я їду на учення. Тут ж, чувак, у нас же там навіть пацани розповідали, я зараз тебе просто вдарю. Просто давай ти не будеш цього розповідати. Все ти знав. Говорить, да, ладно, я все знав. Ну, тому вони брешуть і вони думають, що може... Ну, я не знаю, ну, людина в полоні та поводить себе як людина в полоні. Але якщо так з ними розговоритись, то, хоча бажання особливо нема, то все вони знають прекрасно. Вони усвідомлюють, що вони роблять, вони знають, що в них за країна, вони знають, за що вони воюють, тому це все казки. Слухай, ось, ну просто за прізвищами видно, що деяка частина війська їхнього має українське походження. Ну там рядові, офіцери тощо.
ось що це за люди? Чому? Ну, я насправді для мене це не питання. Я багато знав людей там на прізвища там Кравченка, Шевченка, які просто так: ні, я не українець, ні, я не українець. Ну просто мене це викликало. Я говорю, я кримський татар. Так, ну я цим пишаюся. Що? А вони цього просто вони їхали туди, або їх батьки їхали, щоб просто відмовитися від того, що вони українці, і стати ось цим, чим ми їх називаємо. Да? А ти бачив таких людей, манкуртів? Чесно кажучи, ну, людей манкуртів, звісно, у нас же ж тут є перший армійський корпус ДНР прекрасний, який також проти нас воює, да. І так, що казати, Валентина Матвієнка є, да? Ну, наприклад. Так, да. Іосиф Кобзон. Іосиф Кобзон не дуже українець був. Ні, він а чого? Він з Донбасу, він пишався, він народний якийсь там артист України був. Слухай, я перепрошую, цей манкурт Кирієнко, один з головних радників у Путіна, який, до речі, кажуть, що він був автором ідеї розбомбувати енергійну систему України, енергетичну систему України. І що вийшло? Ну, бачиш, у них щось в них коротке, за коротке в них щось. Ну, я думаю, що це і звіліни за короткі, в принципі. Слухай, ну, ось ще трохи про них, а потім знову про нас. Я читав дослідження, якісь там звіти розвідок, що вони будують ешелоновану оборону, щоб організовано відступати якщо вони там, ну, під тиском контрнаступу будуть відступати організовано. І це втеча насправді з Київщини, з Харківщини, з інших там, з Чернігівщини, з Сумщини. Вона теж подається, подається їм точно, але і в принципі як організований відвід військ, організований відступ. Чи це правда, чи брехня? І наскільки організовано вони відступають зазвичай? Жест доброволі, перегрупіровка, там ще якісь у них є слова. Ні, ну як тобі сказати, ну на Київщині насправді, от коли люди кажуть, що там з Київщини, з Сумщини, Чернігівщини вони втекли, вони не втекли, їх просто розбили. І у них не було іншого виходу, як тільки просто відступити, тому що інакше, якщо хтось пам'ятає, що київську кампанію, їх просто затискали вже в котел. І наші заходили вже зі сторони Макарова, і просто їх би окружили. То те ж саме і на Чернігівщині були. Вони просто там зазнали поразки величезні, тому і якби втекли. Але мені теж дивно це, я колись чув інтерв'ю твого друга Аркадія Бабченка, його питали, чи втеча з Херсона буде катастрофою для Росії. Він казав тоді, ні, їм подадуть це, як типу, так було потрібно. І так воно і сталося. Вони втекли з Херсона, чим пишалися, єдиний обласний центр, який вони контролювали. Втекли, і що, і в Росії пофіг всім. Ну, втекли. Я думаю, що вони так будуть відступати з усіх абсолютно земель України, коли почнеться наш великий контрнаступ. Якщо почнеться, я не знаю, колись. Ну, колись почнеться точно. То їм подадуть. Я думаю, що їм і Крим подадуть, що так було треба. І російський народ схавається все абсолютно. Їм вийдуть, скажуть, що ми перемогли. Відстояли Білгород. Ти сам згадав про контрнаступ. Я дуже не люблю це обговорювати, бо, ну, я не знаю, мій естетичний смак забороняє мені гайпувати на цьому, казати, ось давайте зараз, а коли буде, а коли ви підете вже, а коли ж ми будемо готові. Ну, тобто, ну, це така, ну, насправді, пошлость, це слово не перекладається. І як обережно, як ти думаєш, яким може бути цей контрнаступ? І в іншого я б не запитав про це. А в тебе, як у людини, яка знаходиться на фронті, я можу це запитати. І в рамках того, що ти можеш сказати, скажи. Ну, по-перше, в рамках того, що я не дуже то все знаю, я думаю, що такий генерал Залужний знає точно. Ні, ну слухай, я розумію. Ну, всім зрозуміло, куди нам треба наступати. І нам, і росіянам. Всі розуміють, що треба йти на Мелітополь. І якщо захопити Мелітополь, звільнити Мелітополь, то це, в принципі, вже розрізає угруповання росіян на Донбасі і на Херсонсько-Запорізькому напрямку. В принципі, Херсонсько-Запорізьке угрупування тоді може просто тікати, пригати в ріку або в море, тому що вони будуть просто без постачання, будемо контролювати дороги з Криму тоді. Але я впевнений, що Валерій Федорович може здивувати і вдарити туди, де не чекають, як це було з Харківщиною. Да? Всі казали про Херсон, а вдарили в ітогі і звільнили Харківську область всю.
Тому я не знаю. Єдине, що я скажу, я завжди це кажу в інтерв'ю, коли або в якійсь приватній бесіді, у нас буде один шанс на контрнаступ. Більше шансу не буде. Тобто ти погоджуєшся з цим американським, ні, з президентом Чехії, який колишній натівський генерал, який каже, що це, ну тоді, знаєш, додатково вже похідне запитання впродовж цієї теми. Що на твій, ну, по-перше, ти розлого про це розкажи, а потім таке додаткове запитання, що має вважатися переламом у цій війні? Ну, таким, знаєш, психологічним, навіть не повністю військовим переламом. Ну, повністю військовий це коли ми знищимо їх усіх і виженемо з нашої землі, включно з Кримом, з усіх, а просто перелам ментальний, бо вони як дикуни, я знаю їхню психологію, вони, коли перелам, вони відчувають це, так? І коли був перелам, навіть там під час путчу, так званого 91-го року, вони просто, всі їхні військові, кадрові, не кадрові, там, вони просто залишилися вдома. І просто відчуваючи, що перспектив немає, ну, як знаєш, звичайні бандити, які, коли бачать спротив, перевагу нормальних людей, вони просто, ну, так, ну, не вийшло, знаєш, як то кажуть. Почну тоді з другого, раз ти так розлого почав про перелам. Я впевнений, що кацапи – це ж такі істоти, які дуже люблять символізм, да? Дуже люблять якісь пам'ятні дати або там якісь свята. То я думаю, що переламом буде, якщо ми звільнимо щось символічне. Донецьк, Луганськ, не скільки Луганськ, скільки Донецьк або Крим. Тобто вони посипляться. По-хорошому, якщо говорити, ну, Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ, вони контролюють і так давно. Він не є символом для Росії. То спитай росіянам, де той Мелітополь. А от Донецьк, якщо ми звільнимо, я думаю, що це буде моральний злам просто росіян. Ну, ми його звільнимо, звісно. Слухай, а наскільки психологічно важливим може бути, ну, оточення великої кількості військ? Ну, я просто, як приклад, звісно, це різні війни, абсолютно різні, да? Но коли генерал цей Паулюс, якого призначив Гітлер, той фюрер фельдмаршалом, буквально там напередодні здачі в полон його, захоплення, наскільки можливо таке велика кількість військ може стати таким переламом? Ну, було ж таке на Лимані. Ми ж десантно-штурмові війська, коли я там ще служив. Я не оточував Лиман, якщо що, я пресофіцер. Але десантно-штурмові війська оточили Лиман, і угруповання велике досить. Тобто було 2 кільця. Ну, це не стало переламом. Вони намагалися прорватися, і, здається, за ніч, я пам'ятаю, доповідали, 140 ракет вони випустили, щоб вирватися з оточення. Літаки фігачили, все на світі. Ну, але ДШВ не дрогнули, і з оточення їх не випустили. Дуже багато полонених, вбитих, тому, ну, це не стало переламом. Та в них генерали гинуть. Ну і що? Генерали гинуть, командири дивізії гинуть. Ніяким переламом це не стає. До речі, як би ти, ну, можете з офіцерами теж, ну, не може точно в контакті, як вони оцінюють рівень командування, рівень підготовки, фаховість російських офіцерів і генералів? Дуже по-різному. Ну, є фахові командири, але у них дуже радянська армія. Тобто, чим відрізняється українська армія від російської? У нас командири на місцях можуть приймати рішення. Тобто, вплоть до командира відділення, командира взводу, він може взяти ініціативу і прийняти рішення на відкриття вогню, там, на штурм позиції, на ще щось. У них все дуже вертикально. То вони можуть прийняти рішення тільки коли вони зможуть доповісти там на вищий штаб, і в вищому штабі скажуть, що да, ви можете там стріляти туди чи сюди, тоді да. От у них дуже така радянська ця система, підпорядкованість вищим командирам. Вони ініціативність взагалі не можуть проявляти, вони навіть не розуміють, що це таке. Тому це є. Але є підготовлені. Не треба казати, що всі росіяни там вони тупі, там чмобіки і не вміють воювати. Вміють вони воювати, але не всі. Тобто, ну так тоді так поставлю запитання. А яка частина, який умовний відсоток людей, які дійсно є класною армією? Ну, ми не будемо зараз про те, що вони терористичні, про те, що в них там вони розстрілюють людей, просто на полі бою. Ось яка частина дійсно, слово крута я не буду про них казати, але боєздатна. Мені важко сказати, яка частина, але
частини, військові частини, які є регулярні, оці їх всі знамениті, там Таманські, там Псковські, ну, в принципі, вони вже лягли давно, основний їх там золотий склад, скажімо так. Ну, вони діють досить професійно. Але вони сикуни, це правда. Ну, це вони не можуть битися, як наші, там, от як в Бахмуті наші б'ються, да? До останнього, за кожний будинок. Ні, вони таке не розуміють. Тобто треба втікти з Херсона або Бахмут-Джаріна, ми втечемо. Треба втікти з Лимана, ми втечемо. Треба з Ізюма, Балаклеї. Тобто, це ж були їх регулярні війська. Те ж саме на Київщині, там же ж сама елітна частина російських військ лягла. Оці всі ВДВ, там морська піхота, ССО. Псковська ця дивізія. Да. От вони там всі лягли, і вони сикуни. Або вони просто розуміють, що на що їм просто вмирати на чужій землі. Слухай, ну я так слухав, ти перерахував, здається, саме ті частини, які щороку маршували Красною площею, і яких оголошували там Таманська, Гвардейська, там Псковська, воздушна, десантна, там і так далі. Так? Ордена Красного Знамени Леніна, там Красногвардейська, знаменна, да-да. А чому вони такі виявилися? Нібито, в принципі, ж вони воювали там в Сирії десь іще. Тобто на Донбасі їх теж туди, ну там ротація ж теж була професійна. Чому вони такі виявилися, ну, не дуже побєдоносними, скажімо так? Кацапи самі повірили в свою велич, не маючи її. Вони самі були впевнені, що вони дуже велика армія і велика страна. Насправді так не було. Якщо говорити про війну в Україні, то вони за багато-багато років, з часів Другої світової, вони вперше зустрілися з регулярною великочисельною армією, яка проти них воює. Можемо брати Грузію, але все-таки за всієї поваги до грузинів, але Грузія маленька країна. Вони зустрілися вперше з армією, якої є важке озброєння, якою є ПВО, якою є авіація. І, ну, що в Сирії? В Сирії вони спокійно собі по небу літали і скидали бомби. Тобто не було в сирійців ПВО, там, може, якісь стінгери, то і все. Ну, це фактично був розстріл. І все. Да. Ну, розстріл, да, це був розстріл. Вони, в принципі, постійно воювали з повстанцями. То ті маленькі частини, які заводили на Донбас, да, але все одно там було обмежені можливості. І от вони вперше зустрілися з великою регулярною європейською армією. І от тому вони мають клопіт через це. Вони ж реально, пацани розповідали 72-ї бригади, вони реально нас заходили у них в машинах парадну форму. Тобто вони реально були впевнені, що просто при появі, совєтської, ну, в принципі, російської армії ми тут всі обсеремось, і тільки через те, що вони російська армія, ми потікаємо, вони візьмуть Київ за 3 дні. Оце ж тому у них була парадна форма, тому на Чорнобильській зоні чомусь були ці їх поліцейські з'єднання, типу там СОБРа там, чи ще щось. Вони думали, що вони зараз захоплять Київ і просто треба буде зачищати там протести. Все. От вони реально знаєш, ми ж пам'ятаємо звернення їхнього фюрера до солдатів, офіцерів Збройних сил України. Ідіть додому, нічого вам не буде, сказав фюрер 4 ранку, 24 лютого минулого року. Так? Тобто і він був певен, і такий саме ментальний меседж вони передавали війську своєму. І вони дійсно як на паради йшли. А що з парадом буде? Ось давай, я багато в кого питаю, бо ж дуже хочеться 9 травня, це ж традиція така. Ну, по-перше, цих вже частин немає, які там маршували переважно. А по-друге, буде чи не буде? А давай так. Та не буде. А що на параді? Що на параді буде марширувати? Ну ладно, там людей якихось знайдуть в формі, там з університетів якихось воєнних, а техніку де брати? Ну, ні, ну вони можуть оці там Т-52, Т-55, які вони там, не знаю, десь з дідовських могил розкопують, то вони можуть на них марширувати, звісно. Я думаю, що не буде. Їм скажуть, що це, як би... Не на часі. Не на часі, враг у границь, і, типу, да. Їм, насправді, немає що показати. Ну, тактичну ядерну зброю хіба ж, якщо вона в них є, насправді. Ну, це тактична будь-яка ядерна зброя, це абсолютно інший ступінь протистояння, який просто ми навіть зараз прогнозувати не будемо це, бо це можна взяти армату і знову її тащити на тросі там по Красній площаді. Тоді, ну, в принципі, так може бути. Тому що армати до фронту так і не доїхали.
вони ж анонсували, що зараз буде там величезна поставка армат на передок. Щось якось А немає. я думаю, знаєш, вони це вже спливає наш час. Вони ж фюреру, я думаю, доповідали, що в нас цих армат просто ось там акумулятор поставимо, і в нас їх там 1000, 100, 200, 300, 400. І він це теж вірив. А насправді слава російської корупції це єдине, що Так точно. є гарного в цій державі останніх днів. Ну, я думаю, що вони доповідали, а тут раз і війна прийшла. От неудобно получилось, а все роззікрано. Все, скажімо так. Як в тому анекдоті про пожежників, де все Да. і машина класна, і форма красива, але коли пожежа, хоч звільняйся. Дякую тобі, друже. Да. З нами був відомий український журналіст, людина, до якої маю безмежну довіру, Євген Назаренко. Дякую, Євгене. Бережи себе, привіт і велика подяка твоїм побратимам і всім, хто боронить нашу державу і хто їм допомагає. Дякую. Пока, друже. До нових зустрічей. Дивіться АТР далі.